этим листочком конфетки. Достану первую. А всі остальні, якщо ви підпишетеся зараз. І це випила отака конфетка. Пташине молоко. Ось цвіточок даже намальован. Бачите? В первую очередь ми оцю конфету попробуємо. А вам дам конфетки, якщо ви підпишетесь. Сейчас. Сразу її розріжем. Не получається. Слишком крепка конфета. Ну, вкусно. А там я вам, якщо не підпишетесь. 3, 2, 1. Подписалась? Надо. Наелась? Надеюсь, наелась вы. А так вы откусили. А так я. Остальные конфеты, если подпишитесь.